Monsieur le chef de cabinet du roi, Madame la présidente du Sénat, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les présidents d'Assemblée, Mesdames et Messieurs les ministres présidents, Mesdames et Messieurs, en vos titres et qualités, chers collègues, à l'instar d'autres assemblées parlementaires, nous accueillons pour la première fois au Parlement belge le président d'un pays en guerre. Je tiens également à saluer la présence en tribune d'une délégation de l'ambassade d'Ukraine conduite par M. Oleh Shamchour, chargé d'affaires. Monsieur le Président Zelensky, bienvenue, Laskavo Prosimo. Je tiens à vous remercier vivement, au nom de la Chambre des représentants de Belgique, d'avoir accepté, dans les circonstances tragiques que nous connaissons toutes et tous, de consacrer une partie de votre temps à participer à cette visioconférence avec les représentants des parlements et des autorités gouvernementales de notre pays. En tant que présidente d'un Parlement national, je suis particulièrement sensible au fait que les parlements nationaux en Europe ou ailleurs figurent parmi vos interlocuteurs privilégiés. C'est là reconnaître toute la légitimité démocratique dont ils sont porteurs. La Fédération de Russie a lancé le 24 février dernier contre votre pays une offensive inacceptable au regard du droit international qui régit les principes de souveraineté et d'intégralité territoriale des États. Depuis le début de cette guerre, le drapeau ukrainien flotte sur les bâtiments de la Chambre et du Sénat de Belgique. Par ce geste symbolique, nous entendons condamner avec la plus grande fermeté cette invasion militaire russe et exiger la restauration de l'indépendance, de la souveraineté et de l'intégrité territoriale de l'Ukraine. Meneer de president, de grootte van een land is nooit een hinderpaal geweest om grote uitdagingen aan te gaan. België vangt al wekenlang duizenden Oekraïense vluchtelingen op, gezinnen, vrouwen en kinderen, die geen andere keuze hadden dan hun vaderland in allerijl te ontvluchten. Op dit ogenblik doen veel mensen in België alles wat ze kunnen, zetten ze zich in met inbreng van hun persoonlijke of beroepservaring, met veel menselijkheid en enthousiasme om aan de immense noden van de Oekraïense vluchtelingen tegemoet te komen. Op humanitair vlak groeit er een nauwe samenwerking tussen particulieren en overheidsinitiatieven. We waren in het bijzonder aangedaan door een van de gevolgen van deze oorlog. Meer dan de helft van de kinderen in uw land is ontworteld. Die grootschalige ontheemding is een van de snelst op gang gekomen vluchtelingenstromen van kinderen sinds de Tweede Wereldoorlog. Dat is onmenselijk en dramatisch. In Mariupol, in het zuidoosten van uw land, liggen duizenden onschuldige burgers onder vuur en moeten ze de onophoudelijke bombardementen van het Russische leger verduren, terwijl ze verstoken blijven van water, verzorging en voedsel. Mariupol staat intussen helaas op de beruchte lijst van martelaarsteden. Monsieur le Président, la politique menée par le dernier président de l'URSS, Mikhail Gorbatchev, avait rendu possible la destruction du mur qui séparait l'Est de l'Ouest. Force est hélas de constater que Vladimir Poutine vient d'ériger en Europe par la force un nouveau mur, comme vous l'avez souligné dans votre message à nos collègues du Bundestag allemand. Aujourd'hui,
l'Europe est confrontée à une nouvelle dimension de sécurité. Il était vain de croire que toute menace avait disparu avec l'effondrement des blocs. La menace était toujours présente et d'autant plus complexe à appréhender qu'elle s'inscrit dans un cadre régional et non plus strictement national. Face à ces incertitudes, l'Europe devra contribuer davantage à la sécurité, à la stabilité et aux équilibres mondiaux. Ceci passe notamment par une défense européenne davantage intégrée dans un cadre d'une alliance atlantique plus indispensable que jamais. Cette sécurité, cette stabilité doivent d'ailleurs être entendues dans une acceptation large qui intègre les risques technologiques, environnementaux et énergétiques. Meneer de president, in overleg met haar partners en bondgenoten heeft de Europese Unie onmiddellijke en ongekende sancties opgelegd aan de Russische Federatie en maatregelen genomen om uw land met alle mogelijke middelen, politiek, financieel, humanitair en logistiek, te steunen. De Belgische Kamer van Volksvertegenwoordigers heeft duidelijk stelling genomen in een resolutie waarin de niet uitgelokte militaire agressie van de Russische Federatie tegen Oekraïne, tegen de soevereiniteit, onafhankelijkheid en territoriale integriteit van het land en tegen de inwoners van Oekraïne in de krachtigste bewoordingen veroordeeld wordt. Hier in Brussel vonden een week geleden de EU en de NAVO-top plaats. Ik kan u verzekeren dat wij ons blijven inzetten voor een staking van de vijandelijkheden en het herstel van de vrede en de territoriale integriteit van uw land. Monsieur le Président, la démocratie ne s'accommode pas de la violence, que ce soit celle des hommes, des régimes politiques ou d'idéologie. Je vous remercie pour votre attention. Ik dank u voor uw aandacht. Dayakuyu Sa Uvahu. Les deux musiciennes qui vont maintenant interpréter l'hymne ukrainien sont la violoniste Natalia Kotarba et sa sœur jumelle, la violoncelliste Julia Kotarba. Deux jeunes femmes polonaises qui ont été en résidence à la chapelle musicale Reine Elisabeth. Vous aurez ensuite la parole, Monsieur le Président Zelensky, ensuite de quoi ce sera Monsieur le Premier ministre belge, Monsieur Alexander De Croo, qui s'exprimera. J'invite l'Assemblée à se lever. On va d'abord attendre que la présidente s'assied.
Шановна пані голова Палати представників, шановна пані голова Сенату, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове депутати і члени уряду, дорогий бельгійський народе, 8 років війни, 36 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Багато людей очікували, що наша держава і наш народ зможе чинити опір російським військам стільки часу. Будемо чесними, ні, небагато. Думали, що ми впадемо під ударами російських військ. Але ми вистояли, наш народ вистояв. Ми боремось. Ми захищаємо нашу свободу, вражаючи світ мужністю українських героїв, наших Збройних сил України та всіх громадян України, які не здаються, які вірять в перемогу. На півдні нашої держави є таке місто Маріуполь, про яке ви сьогодні згадували. Я вам дуже вдячний, пані спікер. Одне з найбільш перспективних і економічно сильних міст України. Так було до цієї війни. Зараз більше 90% усіх будівель цього міста зруйновані повністю російськими ударами авіації, артилерії, мінометів, танків. Загинули тисячі мирних маріупольців. Людей ховають прямо в місті, у дворах багатоповерхівок. Вірніше того, що залишилось від багатоповерхівок. Більше 3 тижнів Маріуполь у повній блокаді. Російські військові закрили всі в'їзди у місто, заблокували підхід з моря. Там немає, ви це знаєте, всі ці деталі. Там немає нічого, води, їжі, ліки, немає життя. Просто немає. Немає усього того, що потрібно для підтримання будь-якого життя. Але Маріуполь не здається, Маріуполь продовжує боротися з окупантами. У його захисників був вибір. Вони могли вийти з міста, віддати його російським загарбникам. Вони цього не зробили. Кожного Божого дня ми намагаємось зробити все, щоб працювали гуманітарні коридори з Маріуполя, щоб врятувати звідти мирних мешканців, які ще залишаються у місті. Жінки, діти, людей старшого віку. Частково нам це вдається. Але у більшості випадків російські військові не випускають людей на вільну територію України і не допускають будь-які гуманітарні вантажі у Маріуполь. Сьогодні це найстрашніше місце в Європі. Там пекло, там катастрофа, про яку усі знають, весь світ. Але ніхто не має достатньої рішучості, щоб допомогти зупинити катастрофу в цьому місті і в інших містах нашої держави. І зараз я хочу запитати всіх, у вас запитати, хочу запитати у всіх європейців, які зараз мене чують, на що сподіваються захисники Маріуполя? На що сподіваються захисники інших міст, містечок, сіл України? В усіх тих районах, де битви не менш страшні, ніж було у вас під Дніпром. А може навіть в Маріуполі страшніше, не знаю. Чи сподіваються захисники наших міст на закриття неба над Україною для російських ракет-літаків? Вони знають, що для цього немає сміливості. Чи думають вони про те, чи відповідає наша держава критеріям до вступу в Європейський Союз? Наша держава, яка віддала вже тисячі життів у війні за свободу в Європі. Чи враховують маріупольці, чи будь-якого міста захисники рівень збитків європейських компаній від припинення бізнесу на російському ринку? Чи думають вони взагалі про гроші? Ні. Не сподіваються, не враховують. Бо точно цього достойні. Погодьтесь. Це абсолютно різні світи. Світ тих, хто реально бореться за свободу тут і зараз проти тиранії. Проти тиранії, яка хоче розколоти Європу і знищити все, що нас об'єднує, все, що об'єднує вас. І світ тих, хто настільки звик до свободи, що навіть не хоче помічати
Чого вартує боротьба за неї? Світ тих, хто вважає, наприклад, що російські алмази в Антверпені, наприклад, це важливіше, ніж війна на сході Європи. Або світ тих, хто вважає, що доступність європейських портів для російських суден – це важливіше, ніж намагання воєнної машини Росії. Розчавити цілий народ поруч із вами. 40 мільйонів українців. Головне питання в житті кожної людини не в тому, на що ця людина сподівається, про що думає або що вираховує. Головне питання – це питання про те, чого людина достойна. І я, як президент гідної країни, я звертаюся до вас із цілком логічними констатаціями, з тим, що зрозуміло абсолютно більшості світу, Європи, європейців в різних країнах. Ми ж бачили ці опитування, ми знаємо, як нас підтримують люди, звичайні люди. Наші захисники гідні того, щоб отримати від Європи за свободу, якою вони й воюють, ту зброю, яка точно зупинить наступ Росії. Значить, наступ тиранії. Коли ми говоримо про літаки, танки, артилерійські системи, протикорабельну зброю, ми говоримо про те, що дійсно потрібно і що є у країн Євросоюзу, у країн НАТО. Наші захисники гідні того, щоб європейські компанії нарешті припинили заробляти разом із тими, хто намагається нас знищити. Наші захисники гідні всього того, щоб не гадати про критерії, а знати, що Україна буде членом Європейського Союзу. Бо якщо вони програють, якщо програємо Маріуполь та інші українські міста, не буде більше ніякого міцного Європейського Союзу. Бо прийде тиранія, щоб забрати у вас те, чим ви володієте і пишаєтесь. Зрозуміло, що ми вам цього не бажаємо. І це ні в коєму разі не погроза, це реальність. Ми її відчуваємо, це констатації всіх тих фактів, в яких ми живемо. Того, що добре видно із Маріуполя, штаб-квартири європейського опору. Того, що добре видно з України, штаб-квартири європейської гідності. І я впевнений, що у тих поважних штаб-квартирах, які розташовані на вашій прекрасній землі, повністю усвідомлюють все те, про що я вам говорю. Усвідомлюють, хоча, можливо, вголос і не кажуть. Тож давайте всі разом в Європі будемо гідними тих подвигів, яких здійснюють українці у війні за свободу, за вільну Європу і проти тиранії, проти Росії. Ми вдячні вам, дуже вдячні вашій державі за підтримку, яку ви вже надали. Бельгія однією з перших надала нам оборонну допомогу. Це історичний момент, історична подяка. І ми цього ніколи не забудемо. Ви тепло прийняли вже понад 30 тисяч українців, які покинули свої домівки через цю війну. Але саме ви, як держава, серце Європи, можете надихнути усіх інших європейців зробити більше, щоб допомогти нам вигнати окупантів з України, відновити дорогоцінний мир. Мир, який вартує більше, ніж будь-що. Ніж будь-які цінності, будь-які алмази. Більше, ніж будь-які угоди з Росією. Більше, ніж будь-яке російське судно у європейських портах. Більше, ніж будь-який барель російської нафти. Кожен з вас добре знає, що треба робити, щоб повернути мир, щоб бути справді гідними Європи. Тож допоможіть нам. Тож зробіть це. Зброя, санкції, членство в Європі. І вже скоро майбутнє віддячить вам. Слава усім нашим героям, слава героїчному місту Маріуполь. Дякую щиро вашій прекрасній державі. Слава Україні!
Mr. President, you thanked us for helping Ukrainian refugees, for providing shelter to women and children fleeing Mr. Putin's bombs. But we should be thanking you, thanking the Ukrainian people for fighting the fight. For the struggle you are waging is not only a struggle for the survival of Ukraine, it is a struggle for the survival of our common values of freedom and democracy. We hear your message, and I understand your frustration. You have been pleading for a no-fly zone imposed by NATO since the beginning of this war. But let's be frank, this would mean shooting down Russian planes and an escalation that might engulf the whole continent of Europe. More lives lost and a wider war without any solution. NATO is not a party in this conflict, and it should not become one. And I realize this is not the answer you want to hear, but I believe that you understand the argument. Still, this is a time for us to take sides. That is what Belgium has done, and that is what we will continue to do so. We will continue to support Ukraine. Politically, by imposing a high economic cost on Russia. Diplomatically, by isolating Russia. By providing humanitarian and military aid, and by sheltering those who are fleeing Russian missiles and bombs. We stand by your side, and we will remain by your side. From the beginning, Belgium was a fierce advocate for sanctions that bite. We see that sanctions are working. And let there be no mistake, these sanctions are here to stay for a long time. We will continue working with our allies around the world to tighten the loopholes and ensuring a strict application of those sanctions, just as we will continue with our humanitarian and military support. As we speak, new aid from Belgium is on its way. During the last NATO summit and the European Council, you asked for additional military support. And I can inform you that the Belgian army has ordered new weapons for Ukraine. And we will continue our support as long as needed, as long as your country is under assault. Meneer de president, België staat aan uw zijde. Aan de zijde van de Oekraïners, omdat jullie deel zijn van het Europese volk. Wij zijn één Europese familie. Mi odna Europejska Simja. Jullie delen onze waarden van vrijheid en van democratie, van een open samenleving en van menselijke vooruitgang. Het zou een fundamentele fout zijn van Europa om Oekraïne te laten wachten op het formele proces van toetreding tot de Europese Unie. Europees lidmaatschap is een lang en veeleisend proces. En daar zijn goede redenen voor. Daarom moeten we werk maken van een snellere en een directere oplossing. Een snellere economische integratie van Oekraïne en Europa. Om met elkaar handel te drijven, te investeren, met elkaar naar elkaar toe te groeien. En ook een recht voor Oekraïners om echt Europeaan te worden en deel te nemen aan programma's zoals Erasmus. Het is zoals u me vorig jaar vertelde toen we in Brussel samen zaten. U wilde toen niet spreken over de dreigende oorlog. U wilde het hebben over economie en over investeringen. Want Vladimir Poetin is er ook op uit om de economische macht van Oekraïne te breken. Jullie can-do-mentaliteit, jullie creativiteit. We kunnen dit niet laten gebeuren. C'est la raison pour laquelle l'Europe sera à l'avant-garde de la reconstruction de l'Ukraine, avec un plan Marshall européen pour l'Ukraine. Mais pour cela, il faut que cette barbarie cesse au plus vite. Et c'est possible. Les pourparlers de paix actuels nous le prouvent. Face à l'opacité et l'ambiguïté de la Russie, vous offrez au monde entier votre honnêteté, votre sincérité et une réelle détermination à mettre fin à cette guerre illégale et injuste.
Quels que soient les plans du président Poutine, l'Ukraine ne sera jamais sienne. Volodymyr, Monsieur le Président, trouver les mots justes dans ces circonstances aussi dramatiques, ce n'est pas une chose aisée. Mais sachez que les Belges admirent votre courage et votre sang-froid. Nous saluons la bravoure du peuple ukrainien. Et surtout, nous admirons votre dignité face à tant d'inhumanité. L'Ukraine vaincra et la liberté finira par l'emporter. Gardez la foi. Slava Ukraini, Heroyam Slava. Дякую.